Вітаю, друзі. Ну що, новини просто приголомшливі. На Банковій зараз істерика і волання через те, що Андрій Єрмак на цьому тижні може отримати підозру в корупцію. Це обговорюється сьогодні на 4-му поверсі у президента України Володимира Зеленського. Більше того, найчастіше волає, що вони мають собі. Як вони можуть? Вони зазіхають на сім'ю. Це не перебільшення, це воплі, які чули ті люди, які таки не дочекалися зустрічі з Володимиром Олександровичем, тому що він хвилюється через інше. Він хвилюється через підозру Андрію. Цікаво, це той самий Андрій, у якого будинок поряд з Вовою, а ще поряд з Умєровим і Чернишовим, ну, в династії. Дуже хотілося б дізнатися. А тепер про все по черзі від злих язиків з Банкової і деяких добрих язиків з антикорупційних структур. На Банковій впевнені, що на цьому тижні може отримати підозру Андрій Єрмак. Більше того, вони бояться, що це може статися до ТСК 14 травня. Саме тоді на цю ТСК повинні прийти очільники САП і НАБУ і пояснити, чому досі ані Єрмак не отримав підозру, ані Умєров не відсторонений від своєї посади. Більше того, питання стоїть руба. Так, руба. Якщо буде підозра, то Зеленський вважає це оголошення йому особисто війни. Ну, він взагалі може зараз приймати все, що завгодно. Він давно вже перейшов в короля, з якого трохи пришелепкуватого, бо накладати санкції тільки тому, що він хоче, наприклад, як на Богдана, він може. А от прийняти те, що за корупцію вручають підозру, якось не може. Так от, чого чекають? Що напередодні зараз ТСК Єрмак отримує підозру. Або 13-го, або 14-го зранку. І там вже прозвітують. Хоча є альтернативи, які пропонує Банкова. Знову, на думку злих язиків з Банкової, це варіант. І вони мені це озвучили. Пропонується, щоб Кривонос поїхав у відрядження. Як Пронін поїде, або як зараз поїхав Умєров. Якраз Умєров буде мандрувати дуже довго, щоб не повертатися і не отримати підозру. До речі, вирогідність отримання підозри Єрмаком, ну, скажімо так, значно вище, ніж Умєров. Я не знаю, може Умєров дає зараз якісь свідчення, може ще щось. Не знаю, мене це не цікавить. Мене цікавить головне. Чому раніше не отримували вони підозри? Чому отримують зараз? Поясніть, за що це дійсно цікаво. Але головне, а як після того, що ми все знаємо, Зеленський не відсторонив від посади секретаря РНБО Рустема Умєрова? Чому не зняв його з голови переговорної групи? Тут це нагадує все, як і завжди. Зеленський принципово хоче передавити всіх. Більше того, він вже заявив, що якщо... І тут увага, бо це дуже цікаво. Вважайте це анонсом. Якщо підозра буде вручена, почнеться атака на САП і НАБУ. Зеленському вже пояснюють, що атака на САП і НАБУ, яку він хоче зараз провести як удар у відповідь, призведе до катастрофічних наслідків для України. Ну, по-перше, 90 мільярдів папа. Зразу. Це для розуміння. Хрест на шляху до Євросоюзу і багато чого іншого. Але коли такі дрібниці хвилювали Володимира Олександровича. Більше того, далі буде найцікавіше. Що пред'явити тому ж самому Семену Кривоносу, вони знають. Там в нього ця історія ганебна з дитиною, але не лише це, там ще й земельна історія. В общем, в нього вистачає всього. Але ж йому там пояснюють, Кривонос же наша людина. На що Зеленський каже, якщо він не може нам допомогти, нам такі люди не потрібні. Це для розуміння, як це сприймається. Більше того, вони будуть і далі посміхатися один одному, але Зеленський вже вирішив майбутнє цієї людини. А от далі найголовніше, атака буде на Клименка, на голову САП. Бо без САПу нема кому підписувати підозри. Підозри депутатам, підозри очільникам структур, через які йдуть корупційні схеми, підозри міністрам, підозри членам кружка або кола, я не знаю, Зеленського, його успішним менеджерам і не дуже успішним, але замазаним в корупції. І тут найцікавіше. Якщо відстороняють,
голову САП, то це право і контроль переходить до Генерального прокурора. Але тут теж є нюанси. Згідно закону, Генпрокурор не може знати, це згідно норм закону, всі нюанси справ, по які веде САП і НАБУ. Але коли такі дрібниці хвилювали Зеленського і його підкаблучників? І от тут найголовніше. Якщо Зеленський дійсно розпочне це, ну це треба йому пояснювати. І схоже, що ті люди, які кажуть, що Береза, ну тебе він чує, ненавидить, але чує і розуміє, скажи, я кажу, це призведе до навіть не картонкового Майдану. Спроба захистити своїх корупціонерів через атаку на НАБУ і САП призведе до катастрофічних наслідків для України. Як назовні, так і всередині. Володимир Олександрович, ви своїм маленьким мозком, який готували на каналі 1+1 у Коломойського і на клубі веселих і кмітливих у Маслякова, це зрозуміти можете? Чи можете, але зупинити себе вже не хочете? Тому тут ще раз хочу пояснити. Наші європейські партнери дуже уважно слідкують за цією ситуацією. Вони дійсно все розуміють і дуже не хочуть, щоб зараз в Україні почалася ця колотнеча. Але вони вважають, що якщо людина займалася корупцією, вона повинна бути покарана. Навіть якщо вона дуже близька до Зеленського. Більше того, навіть якщо у Вови і у Андрія поряд будинки. Це вже нікого не хвилює. Тому, якщо це відбувається і потім іде атака на НАБУ і САП, ну ми всі розуміємо, що трапилось. Хоча і тут є нюанси. Ну, нюанс у нас є завжди. Справа у тому, що на Банковій сподіваюся все ж таки дотиснути або НАБУ, або САП, або обох, щоб нічого не було. І тоді у людей, ну, і це Банкова навіть не приховує, в їх явно ставлять, що НАБУ і САП домовляється, вся ця історія політична, це договорняки. Про що йде мова? Я би дуже не хотів, щоб дискредитація антикорупційних органів відбулася саме по сценарію, який виписують сьогодні сценаристи Офісу президента. Хотів сказати шоумена, але ми і так це знаємо. Тому дуже уважно слідкуємо за подіями. 14 травня покази представників НАБУ і САП, хоча, знову ж кажу, у Зеленського впевнені, що вони зможуть виштовхнути Кривоноса кудись там, в відрядження, як Пронін, щоб його, або як той же самий Умєров, щоб не прийшов. Чомусь вони в цьому певні. Подивимось. Але головне почути. Перше, плівки автентичні чи ні? Якщо автентичні, де підозра? Якщо нема підозр, поясніть чому. І тому НАБУ і САП готові сьогодні вже до того, що треба не тільки вручати підозри, а й закривати всю цю історію. Слідкуємо уважно. Як за тим, що відбувається, як і за тим, хто буде цьому протидіяти. А ще дуже уважно слідкуйте, хто буде розповідати. Не все так однозначно. Хто буде розповідати, НАБУ і САП погані, вони хочуть чогось поганого. Ну і, до речі, хто буде виправдовувати корупціонерів. А те, що це буде і будуть намагатися це зробити, я навіть сумніву не маю. Слідкуємо уважно. Попереду величезна турбулентність, в яку країну завів Зеленський і його успішні менеджери. Але якщо це допоможе припинити слати щомісячно двушечки на Москву, то воно того варто, бо ці двушечки будуть йти на обороноздатність країни. І, до речі, інші гроші не будуть міндічити з бюджету України. Я на це дуже сподіваюся. Слідкуємо уважно і перевіряємо те, що казали представники Офісу президента і інші хороші люди, реалізується чи ні. Не так багато часу залишилося, побачимо. Але те, що паніка в Офісі президента може підштовхнути їх до дурних рішень, не маю жодного сумніву. Так вже було неодноразово. Сподіваюсь, що все ж таки здорового глузду в них вистачить не заважати САП і НАБУ, а у САП і НАБУ вистачить доказів рішучості і сміливості, реалізувати заплановане, бо ще 2 лютого планувалось вручення підозру Єрмаку. Подивимось, що буде далі. До речі, відсторонення когось або там намагання їх якось якимись справами там гнобити в НАБУ і САП – дурна ідея, не призведе до результату. А от до проблем і для України, і для Зеленського гарантовано призведе.
Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб все було по закону. Сподіваюсь, все таки буде. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, щоб знати, що буде далі. Ну і головне, не забувайте, будь ласка, підтримувати ЗСУ. Донайте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді все буде Україна. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо потреби інтересів ЗСУ, щоб по Україні було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па. Thank you.